ребята работали, деревья пилили. Я минут 10 стоял, наблюдал за этой картиной. Ну, реально, там они аккуратненько так они. И буквально я смотрю, маленькая ветка упала на провода. Маленькая, ну, может, там с метр, там, диаметр, наверное, ну, наверное, сантиметр, наверное. И только раз этот столб падает прямо на моих глазах, ну, прямо на машину завалилось. И вот этот столб и тот, они начали шататься. Понівечена автівка та налякані місцеві. Результат падіння стовпу біля житлового будинку на проспекті Героїв 18А. Цього разу обійшлося без жертв і травм. Але, кажуть люди, немає гарантії, що так буде завжди. Електроопори стоять з моменту будівництва житла. Тобто їм не менше 30 років. Стан багатьох аварійний. От на чому вони трималися. От на чому вони трималися. Оце все гнилоє. Все. І на чому? Это, говорю, большое счастье, то, что там никого нет. Он с трещиной давно был. Вон такой же самый, и этот вообще стоит, мимо которого все ходят, весь дом. Они стоят 30 лет с момента, когда построили дом. А гарантия у них там до 8 лет. Працівники «Міськсвітла» у свою чергу опору проблемною не вважають. Мовляв, то гілка була заважка. І ситуація, на їхню думку, не є надзвичайною і терміновою. І у нас ця опора знаходилася ось на цій лінії, і з неї йшли проводи на ту опору. І вігілка впала, бо проводами смикнула його і зламала. А, ну, тобто, ну, це будь-яке не змогло? Да. Так, дерева падають, да? І вони ламають опори теж. Це не перший випадок вже. Зовсім недавно, може, місяця не було, це на Запорозькому 2А, там таке саме відбулося. Ну, от місцеві кажуть, що хвилюються, тому що, ну, там кажуть, на одному тріщина, на іншому тріщина, і тут теж була. Ну, чи тріщина не може стати, ну, причиною для того, щоб він завалився? Ні, звісно, ні. Зрештою, мешканці будинку номер 18 на проспекті Героїв написали до комунального підприємства «Міськсвітло» листа з проханням звернути увагу на потенційно небезпечні опори, замінити їх або прибрати. Далі відповідь, що в течение 30 днів заявка буде розглядатися, і скільки це буде після 30 днів тягнутися, и реконструкция, замена, что, какие движения будут, никто не знает. Вчера тоже как бы никто не думал, что такое случится, а за 30 дней неизвестно, как может быть. Комунальники відреагували швидко. Опори міняли вже наступного дня після падіння, 3 лютого. Але ж не всі, які викликають страх у жителів. І ось це теж стовп. В дуже опасному стані. Теж в дуже опасному стані. Якщо когось привалить, ребята, ну, мы с ним, у нас же две опоры есть, видите меня. Как он же шатается, когда вот ветер, провода. Тут то же самое, в таком состоянии. Видите, уже фонарь даже вот тоже вот наклонился. Тем более, что он упадет или на здание, или опять же упадет на людей. Они прежде один столб будет меня, или два. Там люди ходят, здесь вот тоже проходят. Один столб, видите, тоже он наклонен уже. Вот. Ну, не знаю. Страшно. Страшно, конечно, страшно. А дитвора вот это здесь ходит. Да не дай бог, там, о чем говорить? Ну, будем знать, будем бороться, конечно, будем бороться. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.